Цьогоріч минуло 72 роки від дня, коли в одному з мальовничих і національно свідомих сіл Галичини, Шпиколосах, сталася трагедія. Відсвяткувавши Великдень, пом'янувши на другий день великодніх свят своїх рідних на цвинтарі, жителі Шпиколос спокійно лягли спати. Але 18 квітня 1944 року, на третій день великодніх свят, ще до світанку, село було оточене з усіх боків німецькою каральною експедицією. На місці села стали лише димарі, які ще довго нагадували про ці страшні події, що відбувалися у Шпиколосах. Тілю 17 квітня 2016 року після богослужіння урочистою процесією парафіяни церкви рушили до центру села, де настоятель храму отець Андрій відслужив біля меморіалу панахиду за загиблими шпиколощанами. Продовженням поминальної молитви стала пам'ятна хвилина, організована керівництвом будинку просвіти за участі молодіжного художнього колективу учнів школи. Про це золотів.нет повідомив Андрій Кузюра. Пополудню всіх жителів разом із малими дітьми вигнали на площу посеред села. Вишукували вряди для розстрілу. Але в цей час поступила інша команда. Під'їхали автомашини. Біля 140 людей було завантажено на машини і відправлено в Німеччину на каторжні роботи. 17 з них посадили в окремий вагон з написом «Ріхтік партизан». І завезли в концтабір Шварцвальд, Чорний ліс, де їх спалили в газовій печі. Врятуватися вдалося лише одному рибці. Згоріли Коваль, Замківський, Муц, Рижий, Чорнолецький, Поцілуйко, Босак, Салабай, Нарольський, Прус, Гуменюк, Чепак, Костюкевич, Кулішко, Рибка. Живим залишився лише один Григорій Рибка, який пізніше виїхав до США. Наймолодшому з них було 17 років, найстаршому. До села Шпиколоси авто під'їздили, як почули люди гурки, в селі розробили. Утікати було пізно, село свого сина.